Американцям пропонують вдягнути президента. У Нью-Йорку почали продавати паперові ляльки у вигляді Барака Обами та його суперника на президентських перегонах Мітта Ромні. Книжка із паперовими політиками «Політичний цирк 2012» стало продовженням видання чотирирічної давнини. Тоді, напередодні президентських виборів, американцям також презентували лялькового Обаму та його супротивника Джона Маккейна. Було продано більше 100 000 екземплярів. Люди втомилися від цієї політичної колотнечі, тому ми вирішили подарувати американцям щось гумористичне. Придумали ці смішні костюми для наших кандидатів. Кандидати у президенти Сполучених Штатів мають нижню білизну та футболку. Обрати одяг на свій смак можна з 16 різних стилів – від гладіатора до робота та навіть борця сумо. Видавці запевняють, самі політики на них не ображаються. Білий Дім навіть і собі замовив кілька примірників на подарунки. Ми справді надіслали кількох наших ляльок до Білого Дому. Ми ставимося дуже шанобливо до наших політиків і ні в якому разі не хочемо когось образити. Купити й собі пару американських політиків можна в інтернеті або книжкових магазинах. Раніше видання випускало паперових ляльок у вигляді британської королівської родини.